на телеканалі «Лтава», час кременчуцьких новин. Вітаю. Сьогодні у випуску. То холод, то спека. На що скаржаться жителі кременчуцьких квартир? Дізнаємося також про свято працівників смачної галузі та імена переможців релійних перегонів «Партизан Трофі». Далі про це та інше в деталях. Комусь спекотно, а комусь і досі холодно. До диспетчерських служб управляючих компаній надходять нарікання на задуху через надмірне опалення помешкань. Втім, скарг на холодні батареї на окремих стояках набагато більше. Комунальники запевняють, упродовж найближчого тижня опалювальний процес у Кременчуці остаточно устаткується. Відсутність тепла в окремих кімнатах – найпоширеніша скарга, з якою кременчужани звертаються до диспетчерів управляючих компаній та до відділу контролю за оперативною обстановкою у місті. Найбільше нарікань від мешканців будинків, які розташовані на кінцевих точках усієї системи опалення. Виходить весь воздух з самої теплової магістралі і непосередньо в жилі дома це все попадає. Регулярно, круглосуточно наші аварійні бригади виїжджають, протравлюємо, ну, к сожалению, поки. Поки що цей вопрос відкрит. Втім, тепла на окремих стояках може й не бути через іншу причину – завдяки сусідам, яким спекотно. Многие жильці зараз міняють прибори отоплення, міняють батареї в своїх квартирах, ставлять вентиля, ставлять нового образця батареї. Не забувайте ставити байпас, і пускай стояк буде без вентиля, і стояк в ваших квартирах, навіть якщо там є вентиль, не перекривайте, тому що якщо вам жарко, це не значить, що жарко і вашим сусідам, вище або ниже. І дзвінки к нам зачастую поступають ще із-за перекритих вентилей у кого-то на батарейці, і з-за цього весь стояк перекрит. Спека у квартирах – окрема тема. Деякі кременчужани нарікають на задуху у квартирах, а саме 28-30 градусів тепла. Мешканці одного з будинків на Молодіжному навіть самовільно перекрили засувку на трубі, що подає тепло. Комунальники зазначають, через таке самовправство можуть постраждати самі мешканці. Через недостатній тиск в окремих стояках будинок потрібно буде заново підключати до тепла. Знижувати температуру теплоносія – не варіант. Відповідної технічної можливості не маємо. Якщо знизити температуру теплоносія, то не буде якісної гарячої води, тому що теплоносій він забезпечує як підігрів холодної води для гарячої води, так і забезпечення опалення у квартирах. Крім того, спекотно далеко не всім кременчужанам з централізованою системою опалення. Зараз нормально, до 20 градусів. Ну, не жарко, тепло, хорошо. Тож, поки на вулиці тепло, а вдома спекотно, кременчужанам радять одне – більше провітрювати. Кременчуцькі ветерани були б не проти отримувати пільги на кабельне телебачення. Про це днями у присутності журналістів заявив представник однієї з ветеранських організацій Кременчука. Ідея цілком слушна, зважаючи на те, що певні категорії городян мають пільги на житлово-комунальні послуги, проїзд у транспорті та інші. Кабельна ж мережа на сьогодні чи не єдиний найбільш доступний варіант телебачення для соціально незахищених верств населення. Тож, чи доцільно ввести пільги на оплату за кабельне телебачення? Що думають з цього приводу кременчужани? Слухаємо і дивимося далі. Днями на апаратній нараді у виконкомі голова Автозаводської районної організації ветеранів війни Олексій Зубченко озвучив цю актуальну для Кременчука проблему. Ветерани, от наші ветерани, нас 242 чоловіка. Нормально восприйняли заботу, візит, а о тому, щоб їх освободили від плати за кабельний телевізійний візит. Це був би плюс більший голова. Поки що телекомпанія «Візит» залишається найкрупнішим надавачем послуг з кабельного телебачення в Кременчуці. Зважаючи на це, ми поцікавилися у кременчужан, чи мають бути пільги на оплату за кабельне телебачення для окремих категорій городян. Так, я вважаю, що мають бути такі пільги, так як кабельне телебачення, воно є загальним для всіх, також само, да, як і комунальні послуги, і такі інші. Тому я вважаю, що мають бути такі пільги. Пенсіонерам, я думаю, потрібно, якщо мало забезпечення. Версію населення. По-моєму, на все для нас повинно бути пільги. Зараз усім треба пільги. От тим, хто не працює, і діти в них, ще більше пільги треба, ніж пенсіонеру. Бо пенсіонера є пенсія, а їм на дітей треба ще гроші. Звісно, повинні, а як же? А чому? Повинні. Ну, а як же? Я ж дитина війни родилася перед війною і війну пережила. Якщо у мене там скільки 18, то це ще можна. Ну, якщо подороже, то, звісно, мабуть, треба. Я вважаю, що льготи на оплату телевізійна повинні, в принципі, бути для всіх категорій. Пільги на сплату кабельного телебачення. Ну, якщо людина вважає потрібним, що йому потрібно дивитися саме кабельне телевізійне, то, звісно, він має це платити. От чому? Тому що, ну, це його вибір.
Если нет выбора, то должны быть, понятное дело, скидки какие-то. Что мы дети войны, что мы заробили их, мучились во время войны, не доедали, ходили босі, голі. На всі пільги мають, то і на телебачення мають. Якщо заслуговує людина, тоді треба і на телебачення все разом, щоб було. Як бачимо, проблема дійсно існує. На думку очільника ветеранського активу, можливе її вирішення полягає в поверненні телебачення з приватної власності у комунальну. Ветерани в соответствии с законом пользуются пільгами на комунальні услуги, на транспортные услуги, на обеспечение пенсии, если инвалиды и ветераны войны, ну и другими общепринятыми пільгами, которые определены законом Украины о льготах. На передбачение у них нет пільг, потому что оно не коммунальное предприятие, а в частных руках. Если бы у нас было общегородское телевидение, так, то оно бы, наверное, было коммунальным, тогда бы и люди так могли обратиться на телевидение с любыми проблемами, в свободном режиме, не платя никаких податей туда и так дальше. То есть, если будет коммунальное телевидение, значит, будет, наверное, бесплатное телевидение, хотя бы для такой категории людей, как инвалиды разных категорий, ветераны. Цієї неділі своє професійне свято відзначають працівники харчової промисловості України. В масштабах держави галузь представляє тисячі великих, середніх і малих підприємств різної форми власності. Сьогодні міський голова Кременчука привітав кращих працівників одного з провідних підприємств харчової промисловості нашого міста. Більше розповість Олександра Демиденко. Професійне свято відзначили сьогодні працівники флагмана харчової промисловості, лідера галузі, підприємства «Кременчук М'ясо». 2013-й – успішний і знаковий рік в історії комбінату, зазначила голова правління Ірина Дроздова. Кременчуцьким харчовикам є чим пишатися. Цьогоріч підприємство відзначило свій столітній ювілей. Досвід і професіоналізм, незмінні традиції якості, помножені на новітні технології і інноваційні підходи дають свої позитивні результати. Этот год первый, который мы празднуем с успехами, с внедрениями тех замыслов и проектов, которые мы планировали еще в 2008 году. Год 2013 оказался наиболее на сегодняшний день благоприятным в реализации наших планов. Вагомі здобутки підприємства відомі на найвищому державному рівні. Визнанням професіоналізму і високих досягнень стала державна нагорода голові правління ПАТ «Кременчук М'ясо». Президент нашої країни теж оцінив по достоинству роботу вашого підприємства. За значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм постановляю нагородити орденом за заслуги третього ступеня Дроздову Ірину Анатоліївну. Підприємство – це перш за все люди, професійні і віддані справі. Наразі тут сформовано саме такий колектив. І в цьому огромна заслуга нашого сплоченого колективу, созданого Олегом Медановичем. Наше, то, як він нас навчив працювати, то, яке дав генеральне направлення, і то, які крупиці зібрав. І за період з 2008 року цей колектив улучшається, вихолащується. Я хочу огромне спасибо сказати за роботу моїх замістителів, високих професіоналів свого діла. Я хочу огромне спасибо сказати всім начальникам цехов, тому що на вас лежить відповідальність і за процес, і за показники, і за людей, які вірені вам. Всім майстрам производства і кожному робочому і роботнику нашого підприємства. Але таким успішним комбінатом міг би і не стати, якби у буремні 90-ті його не очолив Олег Бабаєв. Сьогодні міський голова з особливою теплотою привітав своїх колишніх співробітників. Згадуючи, як розбудовувалось підприємство, Олег Бабаєв зазначив, надзвичайно приємно бачити, яким провідним і високотехнологічним став комбінат. Є сьогодні розуміння, є сьогодні концепція розвитку підприємства, є сьогодні ціль, є команда, відповідно, з цією командою можна буде досягати великих успіхів і результатів. Є таке поняття соціально орієнтований бізнес. Так от можу сказати, що Кременчук М'ясо – це є соціально орієнтований бізнес. І то, скільки ми зробили за це час, допомагає і школам, допомагає і ветеранам, допомагає старикам, вкладати гроші в благоустройство своєї території, благоустройство міста, то, звісно, сьогодні це велике діло, і я вам всім і за це благодарен.
З нагоди професійного свята кращих працівників «Кременчук-М'ясо» відзначено грамотами та листами подяки від обласної, міської та автозаводської районної ради, а також почесними грамотами підприємства. Зі святом, шановні працівники харчової промисловості, ваша праця важлива і необхідна. Нарощуйте промислові потужності і процвітайте. І про ще одне свято. Військова частина 3059 сьогодні відзначила свій 13-й рік народження. Для вояків підрозділу Міністерства внутрішніх справ, що базується у Кременчуці, ця дата вельми важлива. Чому саме і як відзначили, знає Ірина Скрипачова. Воїнській часті гарячий привіт! Шлемо свої поздравлення! Желаємо прожити не менше 100 років! Праздником вас, днем рождения! Так сьогодні вихованці Підшефного дитячого садочка номер 55 «Сонечко», що на Молодіжному, вітали своїх захисників, офіцерів та солдатів строкової служби військової частини 3059 з днем народження. 18 жовтня 2000 року – це дата, з якої бере свій початок історія створеної у Кременчуці військової частини 3059. З метою боротьби зі злочинністю, виконуючи завдання по охороні громадського порядку, на початку 1999-го за ініціативи міської влади у найбільш криміногенному мікрорайоні міста Молодіжному була розміщена патрульна рота, потім лінійний батальйон внутрішніх військ МВС України. Рушійною силою у успішному виконанні службових завдань та вирішенні багатьох соціально-побутових питань є тісна взаємодія, співпраця та порозуміння з органами міської влади, органами внутрішніх справ, депутатами та керівниками підприємств нашого міста, які надають допомогу у вирішенні питань організації служби з громадського порядку, покращення матеріального забезпечення та соціально-побутових питань. Патрульні нарядні частини, які несуть службу з громадського порядку в нашому місті, затримано лише у 2013 році 991 особа. Сьогодні тут несуть вахту 35 військових строкової служби та більше сотні офіцерів. У наказі про заохочення особового складу чималий перелік прізвищ солдатів, лейтенантів, прапорщиків, подяки, грамоти, додаткові відпустки на 5 діб, грошова премія у розмірі 250 гривень, декого солдатів підвищено у званні. Пишається своєю відзнакою і молодший сержант Гнат Дудник, представник родинної династії міліціонерів. За 2 роки служби один епізод залишиться на все життя, переконаний Гнат. Це було, коли ми заступали з сільським відділом на отработки сіл районних. Когда задерживали преступника, что на меня нападали с ножом, было, конечно, страшно, но вовремя среагировал и отбил, так сказать, нож, и задержали злодея. Мужні вчинки при виконанні службових завдань – справа чоловіча. Зрозуміло, жінка в погонах прапорщика міліції викликає подив. Проте мати таку жінку у подругах треба. Мені дзвонила подруга, яку побили, так скажем, в магазине, то я вызвала наш наряд. Человека задержали, отвезли в автозаводской райотдел, но все вырешилось благополучно для нее, слава богу. Вы мечтаете о том, чтобы ваши дети пошли по вашим стопам? Ну, у меня девочка, она не хочет становиться милиционером. Від імені міської влади винуватців урочистості вітав сьогодні заступник міського голови Віталій Малецький. До солдатів батальйону в місті звикли. І це не лише охорона громадського порядку. Останні заходи, які проводилися в місті, а це святкування 70-ї річниці визволення Кременчука і 442-ї річниці від дня заснування міста Кременчука, пройшли досить гарно з організаційної точки зору і з точки зору творчість. Внутрішнім військам є теж чим гордитися. Внутрішні війська можуть показати те, що зацікавить і кременчужан, і, звичайно, війде в історію нашого міста. За допомогу колегам дякував і заступник начальника міського відділу міліції Денис Захарченко. Не залишився байдужим і народний депутат України Костянтин Живаго. Сьогодні його помічниця Ірина Зінченко подарувала військовій частині плазмовий телевізор. 169 пожеж з початку року по Кременчуку і Кременчуцькому району. Саме такі цифри наводять сьогодні міські пожежники. І хоча це майже на третину менше, ніж за аналогічний період року минулого, втім загибли у вогні цьогоріч вже 9. Тож вогнеборці вкотре закликають людей бути пильними. Найбільш поширеними причинами виникнення пожеж є необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки під час користування побутовими нагрівальними приладами, при експлуатації печей у приватному секторі та випадки пустощів дітей з вогнем. У зв'язку з цим працівники Кременчуцького міськрайонного відділу
ДСНС України у Полтавській області проводять агітаційну роз'яснювальну роботу по відпрацюванню приватного житлового сектору в місті Кременчук та Кременчуцького району щодо запобігання пожежам та загибелі на них людей та розповсюджують пам'ятки та листівки попереджувального характеру. Тож, користуючись нагодою, хочу нагадати, шановні батьки, не залишайте без догляду дітей дошкільного віку та не кладіть сірники на видному місці. Виходячи з домівок, не забувайте вимикати електроприлади та газове опалення. Не паліть у ліжку, не піддавайте себе та оточуючих смертельній небезпеці. На випадок лиха телефонуйте до Державної служби України з надзвичайних ситуацій за номером 101. Автогонщики Кременчуцького клубу «Кремінь повний привід» Віталій Бень та Костянтин Малько стали переможцями четвертого етапу чемпіонату України з трофі-рейду в категорії «Опен-33» «Партизан-трофі-2013». Змагання проходили у місті Шостка Сумської області. Щоправда, у командному заліку наші земляки посіли четверте місце. Лише десятих долей секунди не вистачило кременчужанам, аби увійти до трійки призерів. Трофі-рейд – це змагання з подолання бездоріжжя. Зазвичай гонщики виступають на повноприводних автомобілях поза шляховиках. Як правило, в трофі-рейдах, на відміну від автогонок, швидкість проходження маршруту не дуже важлива. Необхідно просто вкластися у заліковий час. Важливіше – успішно пройти всі спеціальні ділянки траси та виконати завдання всіх змагальних етапів. Кременчуцький екіпаж у складі пілота Віталія Беня та штурмана Костянтина Малька чудово упорався із завданнями. Хоча здобути перемогу на фінальному етапі змагань було дуже й дуже нелегко. Сложність суперників дуже складна. Професіональні до такої степені вже не перший рік виступають і займають призи. І з ними дуже складно боротися. Вони наступали на п'ятки всі три дні етапу. Ну, так вийшло, що ми превзошли їх. Подолання деяких ділянок траси вимагає надзусиль і від екіпажу, і від авто. Тому автомобілі спеціально готують до змагань. Наш екіпаж виступав на позашляховику Suzuki Samurai, який переобладнали під категорію Open 33. Ну, це починає від резини і закінчує тими ж бортовими комп'ютерами, які навігаторами. От і до. З виду вроде нічого, але внутрішності все міняються. Міняються шестеренки. Віталій Бень та Костянтин Малько подолали 330 кілометрів складної, а часом і небезпечної траси. Подолали успішно, першими. Вони зізналися, що весь час відчували підтримку своїх партнерів по команді, уболівальників та друзів. А особливу вдячність автогонщики висловили керівництву клубу «Кремінь повний привід». Це наш президент Віктор Малашенко, який нас толкає на це. Іноді опускаються руки, але він: «Собирайтесь, делайте, їдемо». Олег Павлович тот же ж. Без нього я не представляю клубу. Це як талісман, мабуть, наш. І на завершення інформаційного тижня про погоду на вихідні. Суботні дощі зміняться ясним небом у неділю. Так, 19 жовтня синоптики прогнозують опади в першій половині дня. 20-го ж сухо і доволі сонячно, але більш прохолодно. Температура повітря вночі знизиться до плюс 1 градусу. В день на вихідні до 11 тепла. На цьому у мене все. Наступний випуск кременчуцьких новин дивіться уже у понеділок о 21:30. Усім вдалих та змістовних вихідних і бережіть себе. Побачимося на телеканалі «Лтава».